враховуючи наш транзитний потенціал з приводу можливості виїзду за кордон і роботу міжнародних автомобільних пунктів пропуску, вони так називаються. Дуже резонансна була ситуація, пов'язана з виїздом громадян України в Афіни, в Грецію. Дійсно, сьогодні Європа не відкрила для України свої кордони з метою відпочинку. Хочу акцентувати, що сьогодні українці можуть виїжджати, в тому числі Закарпатці, в Туреччину, Сербію, Албанію, Північну Македонію, Чорногорію, Хорватію, Білорусь, Велику Британію, США, Мексику, Єгипет, Туніс, Республіку Корея, Ірак, Іран, Афганістан, Південний Судан, Ефіопію, Сомалі, Кенію, Замбію, Танзанію, Бурундію, Сейшельські острови. В першу чергу нас цікавлять, звичайно, сусідні країни, да, наші суміжні, плюс Європа. Хочу звернути увагу всіх громадян України про те, що наявність авіаквитків ще не дозволяє нам відпочити в тих країнах, куди ми збираємось летіти. І це яскравий приклад, тому, на жаль, не дуже приємний, це Греція. Ані Румунія, ані Угорщина, ані Словаччина сьогодні не дозволяє нам відпочивати, крім тих випадків і тої категорії громадян, які визначені по кожній окремій країні. Це або наявність так званої робочої візи, якщо ви там працюєте, або дипломати, або поліція, або транзит. Румунія, Словакія просить, вимагає наявність негативного ПЛР-тестування. Угорщина, якщо ви заявляєтесь на транзит цієї країни, дозволяє проїзд без ПЛР-тесту. По Угорщині тільки два працюють сьогодні, це Лужанка і Тиса. Транзит. Да, вони знову звузили, якщо ви пам'ятаєте, що Петер С'ярта заявив на засіданні міжурядової групи про те, що відкриває все з 1 липня, але через те, що Україна має дуже негативну на сьогодні тенденцію щодо зростання динаміки інфікованих, Угорщина знову звузила так звані пункти переходу. І маємо тільки Тису і Лужанку, через яку ми транзитуємось через Угорщину.